Друзі, усім доброго ранку! З вами, як завжди, найкраще гастрошоу «Гурманія». Дякуємо, що щонеділя о 10:30 дивитесь цю програму разом з нами. Готуєте? Ну що ж, поруч зі мною знаходиться мій друг, товариш, шеф-кухар закладу «Панорама» Максим Анікольчук. І зі мною знаходиться Єкатерина Лунго. Так. Друзі, ми продовжуємо наші програми, говоримо і готуємо про паназіатську кухню. І сьогодні що ми готуємо? Дошик. Чудово, дошик. Ми готуємо дешеву студентську їду, але в ресторанній подачі зробимо. Тому розпочнемо. Що нам потрібно? Перш за все, скажи. Дошик – це лапша швидкого приготування. Тобто, звичайно, можна купити. Так, далі. Далі риба біла. Я взяв хек, розібрав його і зробив з нього фарш. Далі нам потрібно зробити пивний кляр. Тому ми візьмемо одне яйце, муку. Так, поки я нічого не розумію, що відбувається, бо я не знаю, як готується, якщо чесно, ця страва. Але я про неї трохи, але почитала, звідки вона прийшла, що вона з собою представляє. Ну окей, так як не знаю взагалі, як вона готується, ти озвучуй кожен свій крок. І окремо хочу подякувати нашому головному партнеру «Файномарк». Дякуємо, що з нами завжди дешеві ціни, якісні продукти, свіжі фрукти, овочі, морепродукти, м'ясо. І «Файномаркет» – це супермаркет біля вашого дому. «Файномаркет» – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У «Файномаркеті» завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у «Файномаркет» і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у «Файно», адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Я зробив уже пивний кляр для наших яєць. Пивний кляр? Так, це кляр на основі пива і яйця і муки. Темне пиво додали. Що тобі подавати? Тепер подаваю олію. Ми зробимо домашній фритюр. Можна я хоч понюхаю? О, так прикольно, я навіть не знала, що можна додавати пиво. Поки наш фритюр буде готуватися, ми з тобою почистимо яйця. Це звичайне сире яйце. Тобто тут у нас яйця, і ти ще окремо. Так, да, нам для страви потрібні яйця. Я з ними зробив певні махінації. А ти розкажеш, які? Зараз всі побачать і так, які. Не здогадаються. Це так ти не після цих махінацій дуже тяжко почистити яйця. Але це того. Можна запитати? Я так розумію, що ти їх заморозив? Так, я їх заморозив. Під час обжарки з яйцем нічого не буде, тобто воно буде як звичайне яйце. Але під час жарки жовток залишиться рідким, і це один із способів, як зробити, щоб коли яйце жариться в фритюрі, але жовток тебе розтікається. Ага, от у чому вся фішка, бо я бачила в інтернеті, що у Китаї так готують і в Японії. Я ніяк не могла зрозуміти, як у них так виходить. Це один із їхніх способів, це найлегший спосіб. І зараз нам потрібно обжарити наші яйця. Уважно дивіться, щоб не залишилося на них залишків шкарлупи. Ми її прибираємо. Тепер кидаємо це все в муку. Наше фритюрне масло вже розігрілося. Ми кидаємо муку.
потім кидаємо в кляр і кидаємо наше яйце в фритюр. Те ж саме робимо з другим яйцем. Спочатку кидаємо в муку. Температура не повинна бути 180 градусів, як для звичайного фритюра. Нам потрібно підтримувати температуру 120-130 градусів. Цього буде достатньо, щоб яйце посважилось і приготувалось всередині. І кидаємо наше друге яйце. А скільки приблизно? Приблизно воно буде готуватися так само, як варене яйце. Ага. Тобто 3-4 хвилини. Так, поки готуються наші яйця, ми приготуємо з тобою наруто. Наруто? Це одна із складових майже всіх дошираків, тобто лапші швидкої приготування в Китаї. А наруто, це здається не те, що я пам'ятаю, мій чоловік дивився, герої анімаційного мультфільму Наруто Азумаки, здається. Так? Твій чоловік, це ти дивилася, Катя? Я не дивилася, чесно. Я знаю, що цей анімаційний мультфільм дуже відомий в Японії. І навіть чому почали куштувати цю страву постійно через те, що він казав, що якщо ти не знаєш, де знайти сили, і у тебе немає бажання жити далі, він дуже полюбляв іти у японський стрітфуд і куштувати цю страву. А ще по-іншому іноді цю страву називають як рамен. Просто туди додають бульйон. Ми теж приготуємо з бульйоном. А, тобто у нас буде, можна називати його і рамен ще. Можна. Нам потрібна риба для цього страви. Біла риба, суха. Угу. Ми вибрали хек. Ні, я вибрав хек. Ти, не, як завжди, не участвуєш. Так, далі нам потрібно розподілити білу рибу тоненьким слоєм, але щоб вона ніде не просвіщалася. Можна запитання? Чому? Можна питати. А чому у нас тут червоне воно? Ну, зараз ти не побачиш. Побачиш вже, коли вона приготується. Ні, мені цікаво, як воно приготується. А чому зараз наш фарш? А, це теж звичайний хек, тільки ми його пофарбували буряком червоним. Угу. Друзі, ми з вами пам'ятаємо, ми коли готували з Максом інші страви, він розповідав, як можна зробити червоний колір або зелений колір. Тому користуйтеся цими лайфхаками. Так, поки викладу вже перший шар нашого наруто, у нас приготувалися яйця. Їх передержувати не можна, тому ми їх дістаємо. Такі прикольні виходять. Так, да, вони всередині, бачиш, сирі, так як нам і потрібно було. Одне можемо подержати трішки більше, але вже з виключеним фритюром. Якщо любите, щоб жовток був геть повністю зварений, то можна подержати його трішки більше. Ми не будемо тримати його більше. Можна просто відварити яйця. Це, коли ми будемо подавати страву, ми будемо його розрізати? Як це хочеш. Давай, бо я хочу подивитися, яке воно буде усередині. Так, і ми робимо другий, так? Так, другий шар. Ми беремо в два рази менше фаршу. І також його... Диви, Кать, коли ми посмажили наші яйця, вони стали не чорними, а такими світло-білими. І чим зручно це масло, тому що яйце не вібрало в себе ні каплі масла. Тобто тут все залежить від якості, якості олії. І тут, друзі, ми впевнені, що наша олія найкраща. Тому що наш партнер нашої програми – високоолеїнова олія ЕФО «Шеф» для використання не тільки у ресторанних закладах, але й у побуті. Я її використовую вдома. Макс – наша команда, тому що ми впевнені у ньому. Професійна кулінарна високоолеїнова олія використовується для грилю, смаження, заправки салатів, приготування соусів, маринадів та випічки. Ідеальна для приготування здорової їжі, адже максимально зберігає природний смак, запах та колір страв. Зберігає корисні речовини у продуктах. Високий вміст омега-9 ненасиченої жирної олеїнової кислоти. Економно у використанні, не піниться, не димить, не гірчить та не бризкає. Так, тепер ми звертаємо це все рулетиком. Завертаємо стріч плівку додатково по краям.
щоб у нас не попала волога. Можна ще додатково. Ну, ковбаскою. Да, ковбаскою. Все, і кидаємо її варитися в совіт на одну годину. Що це таке? Совіт – це спосіб приготування будь-якої страви при низьких температурах. Якщо у вас вдома нема совіта, а у вас вдома нема совіта, то ви можете використати звичайну духовку. Тобто взяти в лоток, налити води, покласти свою страву в цю воду, поставити в духовці температуру, там вариться до 70 градусів, і поставити туди на там, 2 години, 3 години, скільки потрібно цій варитися страві. І у вас, ви видите, той же самий совіт, але ви зекономите там. Це дуже багато. Ну, так, ну я згодна, це студентська страва, студентська. Ну, ми не зовсім студентську страву готуємо. Студентська страва це була б, якщо ми його заварили, додали туди сосисок, майонеза і все. О, це була б студентська страва. Отут я пам'ятаю свої студентські роки, як ми це готували. А ми з тобою більше вже приготуємо як для ресторанної страви. У нас вже є яйця, у нас вже готовиться в совіті наш Наруто. Далі ми візьмемо, обсмажимо телятину. Обсмажимо її до стану medium-medium rare, тому що ми ще його будемо все пропарювати разом. Тому не хочу його готувати подошву. Хочу, щоб була м'ягенька і красива. Взяв я вирізку говяжу. Я порізав вже її нездоровими шматками. Єдине, що я, мабуть, зроблю, це зроблю шматки ще трошки меншими, в половину. Не всі, деякі, щоб вони були однаково у нас розміру. Щоб це було гарно. Я візьму дві порції, буду готувати. По три кусочка в кожну порцію. Далі ми приправимо наші стейки. Сіль, перець. То, що розповідають, що телятину потрібно смажувати, додавати сіль, перець. Уже в кінці, коли воно майже готове, ні. Ну, тут так багато перчику. Він вийде, коли ми будемо його пропарювати. Я буду тільки з одної сторони. Рамен або лапшина швидкого приготування почали, взагалі полюбили у 20 столітті у Японії. Тобто ця страва відома у Японії, а прийшла вона саме з Китаю. Вона стала мега популярною саме після такого анімаційного мультфільму. Її, щоб ви собі розуміли, продають усюди, у маленьких кафешках, у ресторанах, у ларьках. Да, і навіть випадає з автомата вже у коробочках, її можна одразу так фастфудом вживати. Ну це круто. Наскільки вона... Ну, я її не куштувала, але сьогодні скуштуємо і обов'язково вам порекомендую. Обжарюємо телятину по хвилині з кожної сторони. Щоб внутрі залишилась розвивата, ми один шматочок розріжемо і покажемо, яка, до якого стану ми її довели. Обжарюємо на високій температурі, щоб з телятини зверху і знизу схватилась кірочка, і сік її залишився всередині самого шматка м'яса. Поки чекаємо наше м'ясо, хочу подякувати нашому інформаційному партнеру рекламній агенції Eurovision за те, що у центрі нашого міста на LED-екрані допомагають нам з рекламою. По хвилині ми обсмажили нашу телятину з кожної сторони. Тепер ми її достаємо і викладаємо на серветку, щоб прибрати зайвий жир. Він нам не потрібен. Тобто м'ясо усередині трошки буде сирувати, так? Да? Так, як я люблю. Я покажу тобі. О, клас!
Ідеальний медіум. Я просто не звикла їсти таке м'ясо, люблю зажарювати. А тепер на цій сковорідці, де ми вже приготували наше м'ясо і залишились ці соки, ми приготуємо соус для нашого рамена. Для соусу нам потрібен буде соєвий соус, мірін. Беремо 1-2. Тобто, якщо ми беремо 50 грам соєвого соусу, то нам потрібно 25 грам міріна. На дві порції нам потрібно буде 150 грам соєвого соусу і 75 грам міріна. Друзі, якщо помітили, то вже дві програми, це третя програма, пов'язана з східною кухнею, і ми усюди використовуємо мірін. В одній з програм я його куштувала і говорила, що сподобалось мені, можете передивитися. Все, і уваримо наш соус. Добавили сюди трошки цукру, щоб він став густіший. Взагалі, паназіатській кухні, як я розумію, а взагалі не використовується сіль. Тому що соєвий соус – це чудовий замінник солі. Все. І ми приготували наш соус. Тобто ми уварили його в два рази. Оце і все? Оце весь соус? Так. Це дуже смачний соус буде для нашого, який підійде і до риби, і до м'яса. І дуже чудова буде заправка для нашого. Ви знаєте, найбільше, що мені подобається у цій страві, що з простих продуктів, які можна швидко придбати, можна приготувати отаку круту страву. Так, все. І тепер закидуємо нашу лапшу. Кать, знаю, що ти любиш побільше, але у мене нема тарілок правильних для доширака, тому ми закинемо трошки менше. На упаковці, як і минулий раз, написано, варимо 7 хвилин. Но ми будемо її ще пропарювати разом з соусом і з остальними цими, тому ми варимо 4-5 хвилин, це максимум. Теж будемо перевіряти по її стану. Поки чекаємо нашу лапшину, я пропоную повернутися до минулої програми, згадати, як ми готували наш удон. Тому я беру телефон, заходжу на сторінку Facebook Файномаркету. Запитання минулої програми, як звали буддійського монаха, який привіз з Китаю рецепт приготування лапшини удон та назвав її їжею для розуму, духу і тіла. Тож, правильною відповіддю це був монах Кукай. Ми вітаємо Світлану Флорінську за те, що відповіла правильно і першою на запитання. Дякуємо вам, вітаємо з перемогою. І представник Файномаркет обов'язково з вами зв'яжеться і нарахує вам 100 бонусних балів. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Так, все, наша лапша якраз за 5 хвилин рівно приготувалася. Тому ми її всю дістаємо. Макс, ми її не солили, не перчили, не кидали цукор, як завжди. Ні, в нас же буде соусом заливати, навіщо нам це потрібно? Ми, що те, що ми зробимо, це візьмемо нашу цю лапшу, нашу воду, зальємо це все холодною водою і добре рукою це все промиємо від зайвої муки. Вона в будь-якому разі буде. І залишимо на декілька хвилин, щоб вона постояла, поки ми зберемо нашу страву до кінця. Це нам ще буде потрібно. Тому що ми будемо готувати з бульйоном, правильно? Ні, того, що ми будемо готувати на пару. Навіщо? Декілька разів кип'ятить воду, якщо можна приготувати на цій. Так, нам потрібна цибуля. Да, нам потрібна молода цибуля. Ми використаємо... Не люблю цибулю. Трішки. Не дуже багато. Ми трішки використаємо з самої цибулі, а в основному нам потрібні будуть пагани. Для кольору нашого рамену. Ой, ти так прикольно його ріжеш. Я завжди отак кругленько. Ну, нам потрібно, я ж сказав тобі в початку передачі, що ми готуємо ресторанну страву. Я пам'ятаю. А ти дома готуєш для себе. І робиш це як хочеш. Того й ти можеш готувати як хочеш.
уявіть собі, наскільки у Японії ця страва почала бути популярною, що про неї знімали соціальні ролики, рекламні ролики, усі про неї говорили. І у 1950 році зробили миттєву лапшу, миттєвий рамен. Тобто, як наша мівіна. Купив, закинув, залив водичкою і все готово. Ну, звичайно, що там є дуже багато протилежностей, а там нормальна якість чи ні, але це економить наш час. Далі беремо дві тарілки. Угу. Будемо збирати вже наш рамен. Наш наруто ще буде готуватися 5 хвилин, угу. Тому ми почнемо збирати. Ми беремо нашу лапшу, зливаємо зайву воду. Угу. Кладемо до нашої тарілки дві порції лапши. Мені здається, ну мені так здається, що треба було тарілочки брати побільше. Так, це тобі здається. І тільки тобі, заміть. Беремо дві порції нашої лапши. Добавляємо нашу телятину. Далі додаємо наше яйце. Далі додаємо нашу цибулю. Вона додасть запаху, кольору нашій страві. У мене вже слюнки потекли просто. Тепер додамо наш соус, який ми приготували. Ну, поки я буду додавати соус, щоб не втрачати час, давай, як завжди, по традиції. Чого нам не вистачає, звичайно, смачних, прохолодних, безалкогольних коктейлів від закладу Панорама. Панорама, дякуємо, що з нами. Так, Кать, ми достали з Сувіта наше наруто, угу. Ми його охладили, і тепер вже можна його нарізати. Так, прям цікаво, який же він там буде у нас. Це теж ж цікаво. Ну, покажи. Не покажу. Вау, який він прикольний. Клас. Він не зовсім остив у нас. Клас! Покладемо невелику кількість. Краще приготувати його за день. Тобто сьогодні приготували, а завтра їсти, щоб він повністю... Ну так, да, треба обережно зараз його різати. Повністю остив. І тепер ставимо воду. Подай воду, будь ласка. Там, де варили нашу. Да. І ставимо нашу страву на парову баню. І скільки ми очікуємо? Кожна буде готуватися 10 хвилин. Нам потрібно, щоб лапша напиталась соусом, м'ясом, соком з м'яса. Ну, я вже хотіла зараз куштувати. Ну, поки тоді ми чекаємо нашу страву, я пропоную відкрити нашу постійну рубрику від головного партнера Fine Market «Запитай у сусіда». Цього разу буде запитання дуже цікаве, треба буде трохи пошукати в інтернеті, але я впевнена, що у вас все вийде. Отже, запитання цього тижня. Нагадую, що програма виходить у неділю об 11 годині, програма вже на фейсбук-сторінці Fine Market, ми заходимо і відповідаємо на запитання. Тож увага! Рамен став настільки популярним в Японії, що йому у місті Йокогамі відкрили музей. Тож, у якому році відкрили цей музей? Це було нещодавно, тому це вам буде як підказка. Бажаю вам успіхів! Хто першим і правильно відповість, у якому році, той отримує 100 бонусних балів від Fine Market. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою.
Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Тепер достаємо. Да, воно таке одразу пропарене. Далі ми його прикрашаємо. А чим ми прикрашаємо? Горохом. Це мікрогрін гороху. Додаємо листи норі. Ну, подивіться, яка краса. Ну, це реально дуже красиво. Тут м'ясо, тут рибна ковбаска. Дуже круто. І як обіцяла, я хочу, сподіваюсь, мені вийде, розрізати наше яйце, яке було заморожене. Ну, майже готове повинно бути. А-а-а. Ось цього жовточок, дивіться. Клас, подивіться. Кремовий жовток, да, гарний, не переварений. Кремовий жовток розливається так. Клас. Фух, боже, я чекаю моменту, поки ми дознімаємо програму, і ми будемо це куштувати. Друзі, наша страва готова. Наша лапша швидкого приготування з ресторанської подачі готова. З вами був мій улюблений співведучий, шеф-кухар закладу «Панорама» Максим Анікольчук. І Катюха. І Катерина Лунгу. Все, пішли куштувати. Ми вас любимо, бувайте.